Повернутися живими такий же наказ отримали від своїх рідних і бійців батальйону «Вінниця», які в переддень відправили їх на схід. У зону АТО поїхало до сотні добровольців. Командир загону запевняє, до виконання поставлених завдань хлопці готові як фізично, так і морально. Є у них і зброя, і амуніція, а головне – бажання захищати вітчизну. Проводжала бійців і наша Оксана Святенко. Усі як на підбір. Красиві, сильні та сміливі. Сотня бійців батальйону «Вінниця» вишиковуються в шеренги. Сьогодні ці хлопці відправляються у зону АТО. Усі вони добровольці. До цього дня готувались більше 2 місяців. Командир каже, вже не могли дочекатись, коли поїдуть на завдання. Настрой бойовий і радості немає меж. Я серйозно кажу, дуже всі довольні. У нас так сталося, що 2 бійця все ж таки по зв'язку з тим, що поступали в міліцейську академію, не змогли приїхати вчасно. То конкуренція була достатньо висока. Багато бійців, ті, які не мали були їхати, бігали, просилися. Ну, звичайно, вибрали ті, які все ж таки більше підготовлені і служать триваліший період. До виконання бойових завдань в зоні АТО хлопці готові і фізично, і морально, запевняє командир. А також забезпечені усім необхідним – зброєю, касками, бронежилетами 4-6 ступенів захисту. Поїздку відстрочили, тому що, наприклад, в мене не було певної впевненості, що вони були готові вже до цього. Це раз. По-друге, ну просто їх послати туди не зрозуміло, що робити, це друге питання. У нас на сьогоднішній день там десь 4 підрозділи, які знаходяться на території Донецької, Луганської області. Наш батальйон «Вінниця» їде їм туди для певної передислокації і надання певної допомоги в оперативному плані. Аби всі повернулись живими, у путь бійців благословляє священник. А поряд рідні. Вони проводжають своїх синів, братів, чоловіків, батьків. Жінки не в силах стримувати сльози. Алла Караванська на війну відправляє свого 22-річного брата. Його почуття обов'язку переважило. Вся наша родина проти була, але все одно це було його бажання, його вибір. Ну, вже мусили змиритися і підтримуємо його, бажаємо йому всього самого найкращого, щоб його Господь оберігав, ангел-охоронець завжди був поруч з ним. І щоб все було добре. «Я повинен це зробити», – сказав Олені добровольський чоловік Валентин. І жінці довелося змиритись. «Підтримала його, тому що потрібно це зараз, в наш час». Дома на Валентина чекатиме і його 3-річна донечка. Вона теж прийшла провести тата. «На роботу». «На роботу». Попрощавшись із рідними, бійці розійшлись по автобусах. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».